Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Триває суд між рівнянином та російською сенаторкою. Мова про художника Юрія Журавля, який вимагає від члена Ради Федерації Валентини Петренко моральну компенсацію за порушення авторських прав. Карикатуру на українських політиків Юрій Журавель намалював у період Євромайдану. Але згодом сенатор Валентина Петренко назвала це зображення власним сатиричним малюнком на французьке видання «Шарлі Ебдо». Рівнянин подав до суду. Втім, повістку відповідачці так і не вручили. Юрій Григорович позивається до сенаторки Російської Федерації Петренко Валентини Олександрівни і просить, ну, згідно от позивної заяви, стягнути компенсацію відшкодування моральної шкоди. Моральної шкоди за неправомірне використання його, зокрема, творчої праці. Сума йдеться 100 тисяч гривень. За місцем реєстрації, яку подали, нам повернулись за таким прізвищем, така особа там не проживає. Тобто на сьогоднішній день суду взагалі невідомо, чи повідомлена належним чином відповідачка про день, час, місце розгляду справи. Це є одна з основних умов для того, щоб суд міг розглядати справу по суду. Я навіть не сподіваюся на те, що якимись там правовими судовими справами ми щось вирішимо. В Росії у нас зараз йде війна, тому вирішувати якісь питання правовим полем, я думаю, що це просто неможливо. Можна погратися, звичайно, можна сподіватися, але я не знаю, це все одно, що домовлятися, я не знаю, там з Вовком. У рівненському ЦНАПі відновлено реєстрацію для отримання паспорту громадянина України та закордонного паспорту. Як ми повідомляли, роботу паспортного відділу було тимчасово призупинено. У центрі це пояснили великою кількістю бажаючих отримати документи, через що на початку січня черга була розписана до середини березня. Наразі реєстрацію у черзі продовжено. На сьогоднішній день в нас можна зареєструватися в електронній черзі на українські паспорта з 21 березня, на закордонні паспорта з 16 квітня. 74 мільйони гривень становить обласний бюджет розвитку у цьому році. Він значно більше, ніж торік, констатують члени бюджетної комісії. Такий кошик розвитку було сформовано за рахунок власних коштів Рівненщини та залишків минулого року. Будівництво та реконструкцію 60 об'єктів фінансуватимуть цього року з обласного та державного бюджетів розвитку. Бюджетна комісія остаточно затвердила 23 об'єкти, що фінансуватимуть із Державного фонду регіонального розвитку. На фінансування сільської медицини направлять 200 мільйонів гривень. Приємно відмітив би, да, що в цьому році буде реалізована перша черга, перший крок великий – це обласного спортивного великого комплексу на Макарова, да, і 5 мільйонів. Ми сьогодні затвердили з обласного бюджету розвитку і майже, якщо не помиляюсь, 35 мільйонів за рахунок ДФРР. Значна кількість об'єктів освіти і охорони здоров'я, вони домінують. 12 мільйонів майже коштів, ну там зараз буде біля 10, це друга черга онкодиспансеру. Це з таких великих об'єктів обласних комунальної власності. Команда спортивної школи «Верес» стала переможцем зонального етапу першості області з футзалу серед юнаків 2002-2003 років народження. Турнір пройшов у спортзалі 26-ї школи Рівного за участю 5 колективів. Загалом у рамках першості заплановано 8 аналогічних відбіркових зональних турнірів, переможці яких вийдуть до півфінального раунду, що відбудеться 8 березня у Рівному та Костополі. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.